маски, антисептики та власні ручки. Цьогорічні місцеві вибори відбудуться з рядом додаткових обмежень. Як готують дільниці та чи безпечно там буде голосувати виборцям, дивіться в сюжеті. 900 виборчих дільниць відкриють для голосування 25 жовтня на Кіровоградщині. Через карантин там нині посилюють протиепідемічні заходи. Члени ДВК попереджають, волевиявитися зможуть усі, але тільки якщо чітко дотримуватимуться рекомендацій МОЗу. Маска, рукавички, власна ручка та паспорт. Такі атрибути необхідно буде мати кожному виборцю для голосування 25 жовтня. Як готові виборчі дільниці, давайте перевіримо. У фоє дільниці вже розклеєні розмежувальні лінії. Аби уникнути скупчень, впускатимуть виборців всередину не більше, ніж по двоє. Далі перевірятимуть температуру, перебувати на дільниці без маски суворо заборонено. Зняти її можна тільки, коли члени ДВК засвідчуватимуть особу виборця. Тобто людина має право навіть в руки не передавати свій документ, тому що знову ж це контакт. На дільниці встановили 5 кабінок для голосування. Одна з них відведена для людей із симптомами застуди. Цю кабінку ми ставимо для того, щоб не заразити виборців, які прийдуть до нас здорові. Що стосується хворих на коронавірус, які перебувають на самоізоляції, то проголосувати вони теж зможуть. Для цього на адресу ДВК мають написати відповідний запит. Нині в області понад 700 заражених. Втім, від жодного члена ДВК заяви поки так і не отримали. Більше того, виїжджати до таких виборців побоюються, бо захисними костюмами влада досі не забезпечила. Будемо на засіданні сьогодні рішати. Є такі бажаючі ризикнуть. Чесно сказати, я не можу. Страшно, звісно. Як би там не було, але страшно. Навіть захисних масок обмаль жаліються члени ДВК. У комісії 18 осіб. На всіх видали лише сотню масок. Водночас змінювати їх зобов'язані щодві години. Запасів, припускають, не вистачить. Можливо, прийдеться все ж таки мати свої маски, які вони придбають за свій кошт, або такі багаторазові маски, як у нас з вами. Тим часом в обласній виборчій комісії повідомляють, до місцевих виборів надрукували майже 727 тисяч бюлетенів. Витратили на них трохи більше 2 мільйонів гривень. Цьогоріч вирішили посилити захисне маркування. Наприклад, бланк для голосування до облради міститиме аж 8 захисних елементів. Ми вирішили для того, щоб убезпечити вибір наших громадян від можливих фальсифікацій. Охоронятимуть правопорядок на виборах майже 2000 поліцейських. Хочу зазначити, що поліцейські Кіровоградщини готові до проведення виборів, а також закликаю всіх дотримуватися вимог виборчого законодавства для того, щоб вибори пройшли чесно, прозоро і демократично. Володимир Іванченко, Ігор Фечишин. Новини «Правда тут».